Ірина пам'ятатиме той день усе своє життя. Жінка з малим сином їхала на заправку, аж раптом по їхній машині почали стріляти. Во время поворота я услышала хлопок. Обернулась, увидела, что у меня стекло в сеточку. Я думала, что камушек отлетел. Звідки ж стріляють? На балконі сусіднього будинку Ірина побачила компанію, що цілила по машинах із пістолета. Це просто неймовірно. Але наступною мішенью став патрульний автомобіль поліції. В этот період проїжджав поліцейська машина. Я увидела, як він вистрілив один раз в поліцейського. І в це время вони остановились на світофорі. Почули удар по автомобілю, схожий на цокіт щебеня. Не придали цьому ніякої уваги. Зупинившись на світлофорі, до нас підбігла раніше незнайома жінка. Налякана жінка показала патрулю стрільців на балконі та розбите скло своєї машини. Правоохоронці рвонули до квартири. А поки вони піднімалися, з балкону полетів пістолет. Під час огляду місця події був вилучений пневматичний пістолет на землі під будинком, який попередня особа, які вчинали постріли, викинули з вікна. Хто ж це додумався заради розваги стріляти по людях? У квартирі копи застали господаря, а також його гостя з подругою. Усі були п'яні. Пили водку. Пили водку? Да. Я люблю водку пити. Не произошло нічого. Нічого не произошло. Ви тільки послухайте. На їхню думку, нічого страшного не сталося. Ну хто стріляв? Ніхто. Ну як ніхто? Ну з вашої квартири стріляли. Все. Які-либо правонарушення ви завершали? Ні, ніколи в житті. Ніколи? Ніколи. Не буває, да? Імея 6 судимостей, ніколи. Вилучений пістолет відправили на експертизу та відкрили провадження за хуліганство. А після обстрілу в мирному місті дитина тепер просить батьків купити зброю. Ребенку 4 годика, и он, ну, как бы, ребенок тоже теперь говорит, папа, нам надо пистолет купить, нас плохие дяди стреляли. То есть у ребенка шок, он пытается, чтобы дома теперь было оружие для того, чтобы защищаться и чтобы нас больше не попадали. За данным фактом, слідчим відділом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 хуліганства, проводиться розслідування. У вас нету, кстати, я такой бы, чтобы погнозился.